До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходимців. Щодо долі людей, також я офіційно заявляю, всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини. Заберуться геть з території Донецька і Луганська російські терористи, ми невідкладно повернемо контроль над територіями і виплатимо персонально кожній людині ту соціальну пільгу, на яку вона має право. Сьогодні платити кошти на ці території – це означає, гроші не дійдуть до людей, їх крадуть російські бандити, і це не що інше, як пряма підтримка російського тероризму. Хочу нагадати, що відповідно до так званих мінських домовленостей, вони повинні були забратися з тих територій, Росія повинна була зупинити підтримку терористів, відновити контроль на відповідних територіях.